нового шоу, і в нас прийшов час до розминки з учасниками музичного літнього кубку. Учасниками, редактором і ведучим. Так. Я назвав і, три слова троє. Керлінгістом, можна так сказати. Готові? Готові? Готувалися? Не готувалися, бо ми ж вам не казали, правильно? У нас є перше питання, ми зачитаємо. Поїхали, з Фейсбуку. Ми будемо тягнути хлопців за хвіст. І перше питання. Скільки літрів в кубку сміху? Хлопці вирішили відтворити атмосферу, яка буде відбуватися у неділю. А ми нагадуємо, що ви можете телефонувати до нас і задавати питання для розминки в прямому ефірі, тому телефонуйте. І найкраще питання обов'язково отримає призи саме на кубок, який відбудеться в неділю. Так. Ну що, хлопці? Я вас відповіді. Зможете нас чимось порадити? Повторю запитання. Я повторю запитання. Скільки літрів кубку сміху? Я маю відповідати. Вчора було 5, потім ще 2, потім ще 1, і в загальному 10 літрів було в кубку. Тепер смішну відповідь. А смішно, то смішне. Добре. У нас є також питання з залу, так? З залу, добре. Слухай вас. Як вас звати? Паша. Паша, дуже приємно. У мене таке питання. Що робити в басейні зимою? Як ось таке питання. Ви можете писати, поки команда думає, і на Фейсбуці, і дзвонити нам. Не забувайте, що ми розіграємо призи на Фейсбуці. І слідкуйте за нами, тому що у нас буде розіграш призів по телефону 62-35-05. Також можете... Я згодом дам підсказки вам на рахунок. Можете взяти участь не тільки в конкурсі в розминці, а й виграти квитки в мультиплекс, якщо запропонуєте цікавий коментар до фільму «Фантастична четвірка». Хлопці, ви готові? Так. Давайте. Отож, повторюйте запитання. Павлику. Добре, Іриночка. Дякую. Таке питаннячко. Що робити в басейнику зимою? Зараз літо, дурачок. Ось так. Можливо, Павло буде заслуговує і на перемогу. Добре, ну давайте. Повторюйте Павлику. Повторюю питаннячко. Що робити в басейні зимою? Вимикати телефон. Вимикати телефон. І як мінімум не брати його з собою в басейн. Хто це? Відповідь прийшла. Це відповідь прийшла, смс. Відповідати, да? Ні. Я прослухаю зараз. Може ще раз запитання? Що робити в басейні зимою? Кёрлінг грати. Логічне запитання. Ну, а ви запам'ятовуєте запитання, ви визначите переможців найкращих, яке питання... Паша вже програв. Наступне питання. Чи легко жартувати, коли плакати хочеться? Ось таке питання. Чи легко жартувати, коли плакати хочеться? Дзвоніть до нас в студії і долучайтесь до розминки. Це вперше таке на хеллоу-шоу. Да. Нам самим цікаво, що будуть додати хлопці. Ми нагадаємо, що в нас сьогодні учасник збірної з кьорлінгу Вітя, який також буде виступати у літньому музичному кубку, учасник команди ірпінчані Богдан, і також редактор та ведучий Андрій Бобляк. Дзвоніть і задавайте їм свої питання, а Віті все пишуть, і пишуть його вже фанати. З'явився Вітя. Або тренер з кьорлінгу написав. І ще я хочу нагадати, що в кінці на вас чекає живий музичний виступ від Євтушок Євгенії. Я думаю, буде... Музично, так. І сюрприз буде від Паші стосовно 10-го випуску. Так, хлопці, ви готові? Ну. Все, вже весь час закінчився. Вже все. Давайте, 30 секунд пройшло. Все, все, пройшло 30 секунд. Так. Чи легко жартувати, коли плакати хочеться? Ваш варіант. Я не можу, бач, просто не підходить мікрофон. Давай. Як ми там домовилися? Давайте підтримаємо. Значить, гості підтримають наші. Хлопці, ну ви ж не переживайте, немає кому вас оцінювати, все добре. Ви будете оцінювати запитання. Ви не боретесь ні за що, давайте, відповідайте. Чи легко мені знову дзвонять. Ну, це вже другий раз не плакати. Чи легко жартувати, коли плакати хочеться? А в твого хлопця якісь проблеми? Ну, це питання написала Ірина Боровець. Я думаю, це вона зараз і буде дзвонити. Або, як мінімум, її хлопець буде дзвонити до тебе. Так, і є в нас питання з залу. Можливо, є питання з залу? Є питання. Я бачу, піднімають руки. Доброго дня, це бібліотекар Аристарх.
Аристарх, привіт. Скажіть, будь ласка, таке в мене питання. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш це чи ні? Дивлячись на тебе, ні. Аристарх може образити. Аристарх, ось таке питання. Ну, друг, це не проходить, тому що наші глядачі не бачать Аристарх. Уже по своєму ім'ї. Добре, і давай, я так думаю, що фінальне запитання від... Фінальне. Так, від Олександри Харитонюк. Що надихнуло піти у сферу гумору? Таке от питання цікаво. Мені здається, Аристарх надихнув. Аристарх, можливо, сам би хотів піти у сферу гумору. Хто знає, можливо, Аристарх буде працювати не тільки в бібліотеці, а потім піде з сфери гумору. Ви можете до нас ще дзвонити за номером 62-35-05 і задати в прямому ефірі питання нашим таким веселим хлопцям і виграти квитки на фінал, кубку. Фінал просто на кубок, на музичний кубок. Музичний кубок з сміхом. Так. Ось так от. Так, ну хлопці, що? Готові, хлопці? Підганяємо вас потроху. Так, поаплодуємо наші хлопці, не готові. Отож питання. Переживаю. Що надихнуло піти у сферу гумору? Богдан, вперед. Я забув, ну, толпи фанатів, мабуть. Толпи фанатів. А ти що маєш своє? Гроші. Гроші? А, в кожного своя версія. Сіськи. Сіськи за гроші. Віче, фанаток. А ми гадаємо, що у нас прямий ефір. Змогу собі дозволити, да. Так. Не переживайте, це не виріжуть. Це все залишиться. На вашій совісті, що ви собі розуміли. Ось такі варіанти були відповіді? Ну, тепер спасибо, від вас. Спасибо. Ми вручаємо вам два квитки. Так. І ви вибираєте. І ви вибираєте. Ви, у вас є право вибору, кому вручити цих. Це два квитки одній людині, щоб вони разом пішли. У нас ще також ще два, так? Можете підглянути. Двох людей можете. Це Фейсбук. Двох переможців. Ось в Фейсбуці написані питання. Ви пам'ятаєте, також нам з залу задавав питання. Можна з ним віддати? У нас це тільки для двох. Не образити. Ще в нас був в залі Павло та Аристарх. Можна, щоб Ірина Боровець пішла з Олександрою Харитонюк. Ну, можна такий варіант запропонувати. Думаю, можна і такий варіант. Тобто ви їм по квиточку даруєте. Так? А давайте Ірині Боровець два квитка. Чим. За те, що... Ні. У нас є чотири білети. Давайте ви не будете давати людині за те, що ви образили її. Ми її не ображали. Не ображали її? Отож, називаємо... Давайте, вирішуємо. Ірина Боровець. Ми вітаємо Ірину Боровець. Два квиточки. Так. Олександр Ходорчук і Олександр Харитнюк. Прям всі. По одному. Ну, добре, в нас є призові місця, значить, тож ми вибрали. А бібліотекар Аристарх? Нічого. Іде в бібліотеку. Нічого не виграв. Добре, ми вітаємо, от така ось у нас вийшла розминка. І ось такі у нас... Бібліотекар Аристарх? В прямому ефірі падіння. Добре, ми дякуємо вам, друзі, за те, що ви завітали до нас в гості. Це в першу чергу. Повеселили нас всіх. Це в другу чергу. І будемо вам вдячні за те, що повеселите нас в неділю. Залишайтесь поки на місці. Зараз у нас, звичайно, не терпиться Віті потримати мене за руку. Ну добре. Він любить всіх тримати за руку. Любить всіх тримати за руку. Так, керлінгу скрізь робиться.